Вітаю традиційно із нашого ньюзруму новини області та міста. Найоперативніші сьогодні розповім вам я, Оля Міхньов. Та Юліана Тет, вітаємо вас. Отож, сьогодні у випуску ми розкажемо про те, коли рівнянам відключать теплопостачання, хто та на яким настроєм прийшов прощатися з Олександром Музичком. І два столичні гості у Рівному – лідер правого сектору та міністр економіки. Про це та інше детальніше у випуску. Рівень подачі тепла у Рівному зменшить до мінімуму. Міська влада чекатиме до неділі і, зважаючи на погоду, вирішуватиме, чи припиняти передчасно у Рівному опалювальний сезон. За словами міського голови Володимира Хомка, завершення опалювального сезону залежить не тільки від бажань людей, а й від погоди в першу чергу. Адже в разі припинення теплопостачання на відновлення його подачі потрібен тиждень часу. Тож уже у неділю буде ясно, чи грітимуть батареї у квартирах рівнян до 15 квітня. Чи ті охолонуть раніше. Можемо послухати прямому Володимира Хомка. Як і початок, так і завершення залежить не від нашого бажання чи чогось бажання, а від температурного режиму. Іде дійсно зараз дуже багато дзвінків, тому що дійсно тепло. Але по прогнозу в неділю мінус один. От давайте радитись. Бо якщо відключимо, ми його вже не зможемо запустити, бо сам запуск триває декілька, до тижня розтягується. Тому, як мінімум, чекаємо до неділі. Зараз постараємося так, щоб не докучати мешканцям, зробити мінімально можливий режим, наскільки нам технологія дозволяє його зменшити. Завтра буде у мене нарада з представниками теплопостачальних організацій. І чекаємо неділі. Якщо, бо в неділю мінус один, потім там буде десь біля нуля. Якщо прийде цей період, і далі буде прогноз позитивний, то завершимо також раніше. Але ще раз кажу, будемо дивитися по прогнозу погоди. Буде більше нарікань ще буде, особливо в дитячих садках і в сім'ях, де є діти, якщо при мінус один ми не подамо тепла. Досі невідома доля двох охоронців і водія Олександра Музичка, яких затримали вчора вночі при спробі затримання і самого Олександра Музичка. Директор Рівненського міського центру зайнятості Володимира Даценка, якого теж затримали як цивільного, вчора вже відпустили. Сьогодні мала би відпустити і рівненського підприємця Віктора Отупору. Його повернення очікується по обіді. Доля водія та двох охоронців Сашка Білого невідома, про їхній стан та місце знаходження – ніяких фактів ніде немає. Сьогодні ж Рівно прощалося з Олександром Музичком. У нас є багато відео з самого ранку. Так, Оль, збиралося по кілька десятків людей біля Рівненського облдрамтеатру. По хронології, це в 10-й ранку. Колони вишикуються, несуть тіло Олександра до драмтеатру. До останнього не було зрозуміло, чи там буде все-таки офіційна частина прощання, але вирішили, що там. В 10-й ранку було небагато людей, кілька десятків, десь 50-60 чоловік. Люди приходили з квітами, прощалися. Зараз покажемо детальніше. Рівняни поділилися своєю думкою з приводу загибелі Олександра Музичка. Зараз пропоную вам послухати їхні прямі мови. Для рівнян, для українців він був патріотом, для росіян та негідників він був ворогом та наганяв страх. Для мене він був принциповою людиною і людина та, що робила та не переходила межі, так, може там іноді різко висловлювався, іноді робив і рішучі кроки, але і що осуждали. Але зазвичай я знаю, що я в своєму житті багато чого роблю і натикаюся на засудження та критику, але це зазвичай зі сторони тих, кому наступаєш на хвіст. Я більш ніж переконаний, що Олександр Музичко для рівнян і для українців був символом незламної боротьби. І цей брутальний розстріл, який вже дозволила собі нинішня влада, яку Олександр Музичко привів до влади фактично, для них було важливо знищити просто символ боротьби. Так як Бандеру вбили в 59-му році в Мюнхені, так само і Олександра Музичка потрібно було вбити зараз у Рівному. Тому я вважаю, що це брудна розправа над символом України. Згодом до Рівного приїхали представники правого сектору зі всієї Західної України. Ось
вони теж попрощались з Олександром Музичко. Варто зазначити, що прибув і лідер правого сектору. Ось він на відео в нас є. Лідер правого сектору Дмитро Ярош. Він був з численними охоронцями, але жодних коментарів журналістам не давав. Дмитро Ярош кілька хвилин постояв, зараз покажу вам відео, кілька хвилин постояв біля труни, мовчки, нічого не сказав. Яроша, варто зазначити, його побратими охороняє зі зброї, він пригнічений, стан в нього такий вигляд. Потім тіло Олександра Музичка винесли з драмтеатру і пішою ходою відправилися до Свято-Покровського собору. Теж покажу відео для того, щоб побачити, яка була хода. Це соборна, яка була на час ходи перекрита. Кілька сотень людей йшли від драмтеатру до собору. Тіло несли, труну несли хлопці. Варто зазначити, що перекриття соборної створило деякі незручності для багатьох рівнян, тому що це робочий день і ніхто не був попереджений про це. Тому маршруткам міському транспорту довелося об'їжджати центр міста. Ось це вони відправилися до Свято-Покровського собору. Там уже от, пропоную кілька хвилин послухати службу. Панахиду провів архієпископ Рівненський Острозький Іларіон, після чого якби відправилися всі, вся процесія відправилася на кладовище нове. Варто зазначити, що і місце поховання було теж під питанням, що думали, що все-таки що поховають Олександра у Бармаках, де він проживав з батьками, але вирішили поховати його біля бійців Небесної Сотні на кладовище нове. Ось це фотографії вже з самого кладовища, де рідні прощаються з Олександром. Багато бійців правого сектору. Ось. І мама. Питання, чи варто чи ні ховати Олександра біля бійців правого сектору, теж риторичне. Як відзначили сьогодні історики, з якими спілкувалися, і політологи, що все і всіх розсудить історія. І час покаже. Ми продовжуємо наш випуск. Далі у нас інформація про те, що не тільки Дмитро Ярош столичний гість був, а ще один був на столичний міністр економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета сьогодні перебуває з робочою поїздкою на Рівненщині. Як зазначає він сам, полегшити та здешевити введення бізнесу на Україні. Таку мету собі він ставить і, зокрема, говорить, що наша область стала другою після Донеччини, в яку він завітав, і він вже встиг зустрітися із керівництвом Рівнесільмаш і Волинсемент великих рівненських підприємств. Також нині триває зустріч міністра студентами Рівного. І серед головних питань, які Павло Шеремета сьогодні озвучив і обговорив під час нарад з нашими місцевими чиновниками, це покращення інвестиційного клімату на Рівненщині та й в Україні загалом, а також пошук резервів для підняття економіки та ліквідації точок болю, так званих, в яких стискаються підприємці. До речі, він також наголосив, що Рівненщина має один з найбільших таких ресурсів – це люди, завдяки яким можна економічно підняти нашу область і залучити інвестиції. Ну, наскільки перспективна Рівненщина в цьому плані? Пропоную послухати пряму мову. Для покращення Рівненської області в цілому дуже хороше географічне положення. Непоганий природній ресурс. Ось, але понад усе є потужний людський ресурс. Ось, я думаю, що це те, що те, чим і те, як область врешті-решт повинна вигравати. Ну, а тим часом жителі Рівненщини та меценати краю продовжують перераховувати кошти на банківський рахунок оперативного командування «Північ». Як звітують військові, небайдужі вже перерахували 60 тисяч благодійних гривень. Можете знайти контакти у нас на сайті рівне1.tv і реквізити, якщо ви хочете допомогти.
До кримінальної хроніки. Трагедія на Рокитнівщині. У Рокитнівському районі 17-річний юнак застрелив свого молодшого брата. Трагедія сталася з необережності. Діти бавилися батьківською рушницею. Відбулося це у селі Познань. Тому вкотре просимо всіх власників зброї, зареєстрованої, незареєстрованої, є вимоги до зберігання зброї. В жодному разі вона не повинна бути відчинена. Для цього є сейфи, де вона має зберігатися на трьох замках. В недоступному місці, так, особливо дітей, для дітей. Так. Від дітей тим більше. І тим часом у нас в обласному центрі у Рівному через ДТП були затори, авто перекинулось на дах. Таврія перегородила одну смугу руху, чим спричинила численні корки. На вулиці Мірющенка біля одного з корпусів НУВГП нарозминулися два транспортні засоби, саме Аудіо та Таврія. Останнє перекинулось, як ми бачимо на відео, на дах і кілька метрів проїхала по асфальті. Ну, на щастя, обом водіям допомога медиків не знадобилася, вони не постраждали. І незначне зіткнення сталося сьогодні і на Данила Галицького. Тойота не розминулася із рівненською маршруткою номер 58. Відбулося бокове зіткнення і теж, на щастя, ніхто з пасажирів і водіїв не постраждав. І повертаючись до теми прощання з музичком, буквально 12 годин тому, так, міністр МВС України Арсен Аваков опублікував у своєму ФБ-аккаунті такий розширений пост на тему того, як на тему затримання Олександра Музичка, всіх обставин, так, всіх тонкощів цієї спецоперації. Він зазначив те, що у міліції готові допустити до оцінки результатів цього розслідування представників громадськості та журналістів. І коротко можемо процитувати з приводу того, як все це відбувалося. Знову ж таки, Ваков стверджує, що Музичко тікав через вікно, і він відстрілювався і поранив одного з бійців Сокола. І можемо процитувати: «В ответ на эти выстрелы сотрудники милиции произвели два прицельных выстрела по ногам убегавшего. И только после этого захромавшего Александра удалось догнать и сбить с ног. При этом во время борьбы прозвучал сначала один, а потом еще два глухих выстрела. Пистолет находился под лежащим человеком, и потому понять, куда он целился, было невозможно». Ну, и, як стверджує Аваков, далі, лише коли вибили пістолет з рук Музичка, закували його в наручники, лише тоді помітили, що в нього йде кров з вуха. В області грудей. Ось таке. Ну що ж, у нас поки що на цю годину все. Більше новин у вечірніх випусках новини Рівного. Ми знову бажаємо вам сонячного і безхмарного неба. І тільки гарних новин. Бувайте. Бережіть себе.